Всім величезний привіт, вітаю вас в Аврора. Подивимося, які акції приготувала нам Аврора на цей тиждень. Так, ну, сироп Моніки, здається, в неї були по 29 гривень. Так, паста шоколадна 64,84. До речі, дуже смачний оцей чай. 55 гривень. Колись був, пам'ятаю, по 45. Капучино 39 макати. І шкарпеток дуже-дуже багато. По 24-29 гривень. Чоловічі 29 гривень. Добре, ходіть, подивимось, бо розберуть. Так, бачу знову серветки чорні, 120 штук в акції, 49 гривень. Набір рушників обохівський. Так, що це за рушники? Двошарові, 2 штуки в упаковці, 34 гривні. Добре, хапай, бо розберуть. Далі йдемо дивитись. Ваги. Підлогові, до речі, дуже красиво зроблені фрукти. Фрукти в розрізі. І всі різні. Там є і полуниці, і кавун, і лайм, і лимони. Зараз по 199 гривень. І ось такі скляні також підлогові по 199 гривень. Так, ну до Хеллоуіна. Ну такий мені подобається колись з посмішкою. Кавун, гарбуз. Гарбузик з посмішкою по 49 гривень. Також є ліхтарі, які вішаються, розвішуються, розкладаються ось так, як на малюнку. І всередину можна поставити, підвісити, поставити цю свічку. Так, 27, да? Ще є такі от, як вони правильно називаються, гірлянди, да? Хеллоуіни. Так, тут павутина, до речі, вона розтягується і дійсно виглядає як павутина. Декор 29 гривень з павуками. Дякую, що Аврора привезла аромапалочки. Підставку я вже купив, тепер будемо купувати в Аврорі аромапалочки. Підсвічники на LED-свічку, дуже хороші, цікаві. Ось такий цікавий календар в Аврорі. Вічний календар називається, з деревом. А на дошці можна робити якісь нотатки. Привезли знову рослинки. От гарний цей горщик підібрати взагалі буде. Супер. 84 і різні. Так, ось такі кошики з'явились, можна навіть для хліба використовувати, да? Декоративний плетений 99 гривень. Тут бачу теж якісь нові шкарпетки. Теплі, до речі, дуже теплі. А, і бачите, навіть намальована сніжинка. Кольори в асортименті. Ось і ціна тих шкарпеток жіночих 29 гривень. Тут у нас хапайбу розберуть. Заправка від Торчин. Томатна з болгарським перцем 34 гривні. Чіпси з дитинства по 12 гривень. Шоколад Міленіум можна придбати за 29 гривень. І напій гарячий шоколад 44 гривні в упаковці 10 штучок. Тут також хапай, бо розберуть Washing Free для миття посуду. Запаска йде півлітрова. Маєте свою тару, переливайте і економите. Запаска 24 гривні і також порошок кисневий для мововивідник. Тут 500 грам. Ні, не 500, тут 900 грам. Дивіться, які милі привезли щітки для волосся масажні. З блискітками різноманітні. От дійсно, дуже багато всіляких новинок привозять в Аврору цікавих. Ось так вони виглядають. Ззаду мають вигляд, дивляться. 69 гривень така новинка. Так, дивіться, теж масажна щітка. Звичайно, хороша форма. Зручна ручка, така широка. Так, ціна тих масажних щіток 55 гривень. Ще новинка, дуже багато масажних щіток сьогодні в Аврорі. Ось такі теж масажні щітки, трішки менше, вони по 39 гривень. Так, ось такі щітки можна придбати за 39 гривень, теж хороша знижка масажні.
Щітка для укладки волосся. Дуже класна. На вигляд. От чорний. Завжди такий, знаєте, для аксесуарів. 39 гривень. Гребінці для волосся. По 14 гривень. І ось такі самі простенькі по 11 гривень. Ну, сьогодні бум якихось щіток в Авророрі. Дивіться, теж гарні. Масажні щітки можна навіть і для дитини використовувати, для діток. Ціна таких зараз по 19 гривень. 10 гривень можна зекономити. Навушники для телефону. Міні-клавіатура. Бездротова з тачпадом. Дивіться, яке цікаве люстерко. Двосторонні, з одної сторони збільшуючи, а з другої сторони звичайні. Аврора робить все, щоб ваші довгі зимові вечори були чимось зайняті. Знижки на лаки, лаки-гелі. Гель-база 39 гривень. Великий літровий. Те, що я вам казав, зверніть увагу на Pantene Pro-V, тому що дуже сильно подорожчали шампуні Pantene Pro-V у всіх магазинах. Зараз в Аврорі можна придбати за 114 гривень. Хороша акція, будь-який 114 для будь-якого волосся. Скористайтеся акцією, хто ще користується Pantene. Head & Shoulders можна придбати за 144. Маска, бальзам, 480 грам. Шампунь оберіг і бальзам оберіг. Зміцнюючи, зараз знову в акції по 69 гривень. А також можна спробувати маленькі по 5 гривень. Шаума 64 гривні, теж непогана ціна на 7 трав. І чоловічий по 79 для волосся з надмірною лупою. 79 гривень. Знижка на ось ці великі, шампунь та кондиціонер, вони всі йдуть, пляшка йде з дозатором, це дуже, дуже зручно. Ось ці літрові, 139 гривень. Бальзам Фортеза, так, для кольорового волосся, для фарбованого, 88 гривень. Ось такий двофазний спрей, бальзам для волосся Numero, 200 грам, 109 гривень. Гелі для душу, 250 мл, Італія, 27 гривень. Знову можна придбати б'янку, великий літровий, зі знижкою. Тут цілий кілограм, цілий літр. І хочу сказати, що дуже хороша ціна на гель для душу. Фа. Так, хто користується скрабом для тіла, можна придбати зараз теж зі знижкою. І крем-суфле для тіла, 49 гривень. Гель-слайм для душу. Цікава теж новинка, яка нещодавно з'явилась в Аврорі. Ну і, звичайно, беріть сіль для ванни, яка заспокоює, тонізує, відпочивати після довгого зимового дня. 34 гривні, 500 грам. Шампунь-гель для душу для чоловіків. 3 в одному, 59 гривень, 400 мл. Так. І фа з'явився, ось такий великий фа, 400 мл. Так, дивіться, також новинка. Новинка Street, вулиця номер 8, здається, да? А гелі для душу. Зараз чоловічі, вони новинки, і я хочу навіть понюхати. 55 гривень, оцей... Круто пахне. Це не нюхай, тому що в мене така була, такий був спрей для тіла. Так, Сіос. Old Spice 400 грам, 119 гривень. Ну, це не новинка у всіх. Я думаю, в кожному магазині Аврора є ось така штука. Шампунь, кондиціонер для нормального волосся чоловічий. І вже йде губка в подарунок. Зараз він в акції.
в акції подарунковий набір чоловічий. Все буде гладко. Гель для душа, шампунь для тіла та піна для гоління. 119 набір з двох штучок. Знижка на тример для волосся. Теж зараз в акції. Ви знаєте, сьогодні Аврора мене тішить. От з самого початку вже дуже хороші акції та знижки. 239 гривень. Ну і цю новинку я вже показував. Новий ось такий фен для волосся з різними, як вони називаються, режимами. 199 гривень. Рексона стік 99 гривень, кулькова Рексона 59 і кулькові ФА по 47 гривень. Кулькові дезодоранти 34 від Сеніта і ось такі от парфумовані з 88. Нівея антиперспірант спрей 77 гривень. Можна придбати за 68 гривень. Запашна вода натуральна лаванда 29 гривень. Кулькові мен Сеніта 34 та 39 гривень. Стіки чоловічі від Сеніта 55 гривень. Рексона кулькова 64 гривні. Фа кульковий 52 гривні. Фа спрей 68. Та Нівею можна придбати за 88. Доктор Санте акція на ось цей гель-пілінг для обличчя. Дуже хороший. Пляшка йде з дозатором 69 гривень. Сироватка для шкіри обличчя 69 гривень. Сироватка з муцином равлика 59 гривень. Крем для обличчя, глибоко зволожуючий алоє. Тут велика упаковка, 200 грам іде, 55 гривень. Крем Нівею можна придбати за 59. Так, бачу, що крем для шкіри від Гімалая, теж хороша фірма, Індія. В Індії вона дуже-дуже популярна, 34 гривні. Так, крем для ніг. Екстра з воложенням 100 грам 29 гривень. Крем «Зелена аптека» для обличчя 30 гривень. Так, ось такі креми для рук. Баночка йде з дозатором 300 грам 37 гривень. Так, станочки. В упаковці йде 4. Ні, одна ручка і 4 запаски. Ось, 4 касети. 74 гривні. Так, ці станочки йдуть на два леза, в упаковці 10 штук, 69 гривень. Так, набір станків для гоління на два леза. А також такі самі, як я показував, мабуть, це жіночі, да? А це чоловічі. 10 штук, 69 гривень. Різниця тільки в кольор станочка. Так, тут набір також бік, 129 гривень. Одна ручка та дві касети на три леза. Зубна нитка дуже хороша штука. Хто не має, обов'язково придбайте, слідкуйте за своїми зубами. Деколи зубна щітка не справляється з тими місцями, де може справитись зубна нитка. 59 гривень. Аквафреш, велика упаковка, 125 грам, 59 гривень. Блендамед, 39. Ось такий набір, зубна паста, 175 грам. І зубна щітка, 44 гривень. Душка мило Пінка 52 гривні 300 грам. Упаковка мила 280 грам, 4 штуки, 29 гривень. Ось таке велике мило можна зараз придбати за 39 гривень, тут цілий літр. Мило Шик 37 гривень, вага 500 грам. Дуже хороша ціна і дуже велика вага. І ще й пляшка з дозатором. Дивіться, яка гарна.
Дуру крем-мило, 4 штуки в упаковці, 64 гривні. В акції рідке мило, запаска, 450 грам. Цитрусова вечірка. А ось такі великі, 1,5-літрові, можна придбати теж зараз в акції. Цей пакет тяжко тримати, 52 гривні. Жіноча гігієна Тена Леді, 10 штук, 44 гривні. Велика упаковка ватних паличок косметичних, 300 штук, 29 гривень. Ось такі свіжанка, тут 200 штук. Диски косметичні ватні, теж зі знижкою, 100 штук, 29 гривень. Так, засіб від цвілі та грибків. От такі мені теж потрібно в ванну. 39 гривень зараз. Хто купував, залишайте свої коментарі, як цей засіб від Містер Профі. Так, засіб очищення 59 гривень. І ось цей також 59 гривень. Хороша ціна на змивку для очищення унітазу. Цілий літр 57 гривень. Так, це новинка ось така. Засіб для очищення зливних труб. Ось такі спрей, парфум для приміщення, 49 гривень зараз, в асортименті різні-різні. Це у нас іде засіб для чищення універсальний. Килими, м'які меблі, салони автомобілів, 5 гривень. Надзвичайно хороші кондиціонери ополіскувачі для білизни, хто не брав, не купував, спробуйте, він дійсно крутий. Це йде Італія. Ось такі ополіскувачі, можна придбати дешевше, літр. Савекс капсули, 10 штук, 109 гривень. Залишається найкраща ціна в Аврорі на капсули Аріель, 10 штук. А ось такі можна придбати за 115, тут 17 штук. Wash & Free, порошок для прання, 2600 вагою, 145 гривень. Розібрали весь Friends, залишилось декілька, по 24 гривні, зараз пів літри. Ну, зекономити 10 гривень, звичайно, що чудова ціна. А хто купував таку рідку соду, універсальне очищення, антибактеріальна обробка, активна форма гелю, залишайте також свої коментарі. Ми тут всі радимось один з одним. Так, ціна такої штучки 500 грам, 34 гривні. Універсальна паста для чистки, екстра. Для пухнастиків подивимось, що зараз в акції. Ось такий корм Purina One. 49 гривень, 200 грам, і 800 грам, 148 гривень. Панкот, паучі по 100 грам, 9 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого. І до зустрічі!